Ось так смажиться. А ось тут так ловиться рибка. Ох, Юлі, якийсь там монстряка клюнув. Всім привіт. Привіт. Доброго ранку. Водичка парує. На дворі 5 ранку. Вийшли половити товстолоба. Яка тиша. Угу. Так, закинемо вудлище відразу. Наснастю оснащаю шматочок ПВА-сітки, щоб гачок не плутався. До речі, технопланктон в мене є як магазинний, так і власного приготування. Ось такий магазинний, ось такий магазинний. Оце ось сам робив. Форму, за допомогою якого ось такі можна зробити брикети, залишу в описі. Там майстер виготовляє такі. Побачимо, на що краще буде ловитись. Лоботий. Бачу, рибка вже плигала. Вдома вже оснастили всі утки. У нас ті простіші там телескопи. Снасті ще не готові, а тут треба скласти, да. Катушку оснастити. А тою вудкою я вже років 4 чи 5 користуюсь. Класна вудка, обей, карповік, з тестом до 200 грам. У мене два було, один я зламав, став на нього, тріснув. А це в мене Brain Apex. Вдома ще зварили гороха пшеничкою, закормимо два місця для попелчанки. Скучати не прийшлося, якщо товстоловик буде. Не дуже активний. Так, і ось там. Ох, щось гарне. Плюхнулось. То зараз буде і клювака, можливо. Ми нещодавно з Юлькою виходили на карасиках, теж в 5 ранку приїжджали на ставочок. Закормили 3 місця, закинули 2 донки. Теж на товстолоба. На поплавочку пробували до обіда. Не єдиної покльовки. Ні на поплавок, ні на боковий кивок, ні на товстолова. На цю спеку не хоче геть нічого клювати. Спека плюс 40 – це капець. Це ми зараз теж в 5 ранку до годин 9-10 побудемо. А далі то, напевно, неможливо буде знаходитись. І в мене ще одна закидушка. Теж оснастив її снастю на товстолоба. Закинемо. Але не тут. В іншому місці, трошки правіше. Так, це я хотів ще ультралайта взяти. Там в мене блешеньки були нові, зробив. Малесенькі-малесенькі, хочу попробувати. Угу, дякую. На судочка. Дай ще коробку, будь ласка. Місце ляпота. Ось туди я хочу закинути на товстолоба. Так, встановлюємо кивочок на місце. Так, і дзвіночок. Ну все, коли клюне, почуємо.
Ось така бляшенька. Це зробив в чотирьох кольорах. Спробуємо. Взагалі це не кланича. Але побачимо, може я окунця буду ловити. Окунця, судочка. Поплавок, до речі, недалеко закинув, метр 15 від берега. То вже щось там копошиться. Бульки стають. Зараз непонятно, де та риба, чи на долині, вже сонечко встає, чи вона вся в березі стоїть. Є? О, Юлі на кивочок щось взяла, на кукурудзу. Ой, куди? Фрикціончик, давай. Фрикціончик, держи. Фрикціон держи її. Дивись, бо урве, там флюорокарбончик. Це короб. Дивіться, як гне. Вимарій його, вимарій. Навіть не піднімається. До речі, странна покльовка. Може, то в столоб клюнув? Дивіться, що робить. Рибки, бачите, різкі, навіть на товстолу. Короб. Да. Давай, помаленьку підводь. Давай. Ще трошки. Оба. Дивіться, які гарнюня. Вітаю з першою рибою. І тільки закинула мормишку, так? Да? Тільки поставила на дно її. Ой, красиво. До речі, дивіться, мормишка відчепилася. Так, ну що, поки в садок, а там побачимо. Коропець клює. Ну вже ми з рибою. Да. Вітаю. Дякую. Дай мені мормишку мою, будь ласка. Ні, ну це нормально. Юля другий раз попідряд мормишку впустила. І друга покльовка. Кормили горошком, так? Да? Так, от тобі горошок. Ми ще навіть ту точку справа не пробували. А там, до речі, поплавок стоїть і... Ну, стоїть, коротше. Не шевелиться. Це трошечки щось наче більше. Більше? Угу, чувствувати. Угу. По ривкам. Вимарій. Катушка з фрикціоном. Можна трохи дати йому, щоб погуляв. Навіть ще не видно, бачите, не піднявся. О, все, є. Менші? Так, просто він якийсь жвавіший. Ти ж дихнув. Давай, зараз. Ось так, подихай. Так, ну ми прийшли той шнурок. Такий маленький. Ладно, мормишка, диви, опять відчепилася. Де вона тут зачепилася? Ось такий гарнюнь. Десь грам 700. Ні, напевно, трошки більше буде.
і відпускаю. А пристав ще ночі такі є, так? Ночі? То, навіно, так. Ну, кукурузку хочеш? Є. Дочекалась Ліка. Які хлюпи дає, да? Це теж непоганий, бачив? Да. Теж такі десь душечка. Мабуть, може і більше. Гарні коробчики. А де наш товстолуб? А товстолуб мовчить? Всі поплавки мовчать. Я вже перезакинув плантончик. По часу зараз взяв коропець паузу. Ото Юлька зразу два виводила і поки обрізала кльов. Зараз по часу у нас вже без 15:08. І вже дивіться сонечко, воно вже починає припікати. Сьогодні теж обіцяють 40. 40 плюс. Така спека. Кукурузку брали в АТБ, ось таку, скілечку. Так, ну що, спроба номер два. Це в мене ось така нова перспективна блешня. Гра в неї дуже класна. Вона кидається як мепс, циклоп, зі сторони в сторону. І дуже класно планує. Це в мене є ось в такому кольорі і зараз покажу. Взагалі приманок різних багато. На тиждень я роблю дві нових приманки. Нових типа приманки. Так. Це блешня Кошмастер, яку ми розловили судаком навесні ще. Це ось такий кошмастер із болта з пелюстком. Це ще поки не розловлений. Ось така блешня, теж непогана, поверху йде. Ось такий спіннер з двома пропелерами. Оберталочка з мідного дроту. Блешню бух ви всі знаєте, це в мене в тяжкому варіанті. Блешня швайка на сома, шумова подвійна, сомиком ловили теж навесні. Ця блешня теж судочком розловили, така ребриста. І ось ця, бачите, що я говорив, це нова модель, це в золоті. Що поки пробуємо. Це не всі приманки, це так взяв. Саме такі, що хочеться розловити. Якби їх ще не обривав, то можна було б. А обриваються скільки вони. Це капець.
На паузах вона класно грає. Це я забагав когось. Юля, підійдеш з-під саку? А я думав щука. Ні. Це я когось багрунув. З-за хвоста. Добряче щось. Старається так нормально. І під берегом, бачите, вся рибка зараз стоїть біля берега. На далині геть нічого не хоче клювати. І тут буквально підчепив. Щось таке, Юля, гарненьке. На блешню зачепив. Таку жужаку мені тут давало. Або товстолобик, або короб. Короб, да? Угу. За хвоста. Я впіймав свою рибу за хвоста. Так, а як я його достану? Ой. Так, давай я отакого підведу. Він дві хвостом махає. Да. Є? Ой, ну такий гарненький, блін. Диви, який ось. Ого. Та він просто зачепився, поняв, бо дістав за мене. Капець. Все, ушов? Там лежить уже. А ну, забери блісну. Де лежить? Колиша. Так, ну я буду лізти. Та там ж вода, там глибоко. Та нічого там не глибок. Там дуже гарний короб. Там п'ятерка буде. Не буде п'ятерка. Буде п'ятерка. Дивіться, які гарнюня. Ну, п'ятерки може ні, но 4 плюс точно. Ой, а як я тепер вилізу? Рибу брав. А де цей щука? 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 Немає щуки судака. От такий короб є. Ну і де відоси? Свиняче реберце в приправі. Юля, ти що, запахи якісь чуєш? Не то слово.
хочу. Я вже їсти хочу. Ось так смажиться, а ось тут так ловиться рибка. Ох, Юлі, якийсь там монстряка клюнув. Давай, Юлія, його на арапа. Ми там поставили напряму мормишку, на нитку. О, жижака, жижака. Ну, які... Ну, як то вудка гнеться. Але держи. Файні, файні. Ой, як люди. Так, піду я до м'яска. Давай, Паша, ти тут сама розбирайся. Угу. Напишіть, смачно виглядає? Юля, давай поснідаємо. Ой, смак так. Всім приємно. Всім приємно, хто снідає, обідає чи вечеряє. Клас. Добре. Я зараз вудочку поставлю. Давай, став вудку та й поснідаємо. Будемо снідати, так? Да? Угу. А вже сонечко так припікає. 10-та година, аж малить, що капець вже. Ну тут поки ще бачите, де Юля сидить тіньочок. Ще можна трошки порибалити. А товстолоб мовчить. Ну я вже не буду перезакидувати поплавки. Хай стоять. Один гачок, одна мормишка, боковий кивок. Все, що треба. Да, Юль? Мені не треба більше нічого. Вже під обід. Клювали коробчуки, такі невеличкі, до кіла. Ми вже не знімали. Самий крупняк це був зранку. Оце закормили точку. Біля кам'янця там не клювало. Там дуже такі великі брили. Кам'янця там не був короб, а отут під кущом весь він тут і знаходився. Уже так припікає, що це капець, неможливо вже на сонці знаходитися. Я вже вдома. Да. Дивимося улов і їдемо додому. Так. Ну, постараюсь сам підняти. Ого. Ні, капець, скільки тут, дивіться, які коропи, і маленьких немає, ну маленькі ми відпускали. Клас. Ну такого давай, тіньочок. Дивіться, які коробчуки. А ну, Юля, візьми на руки, щоб показати красення. Ну, ось цього ми невеличку собі візьмемо. Ось цього відпускаємо. Аба! Так, один нас тут скотився, застряг. Ось такий десь теж кіла півтора до двох. Цього великого ми зараз важимо і теж відпустимо. Чотириста майже. Ну так як казав. Ну тут 100 грам відерце, навіть менше. Відпускаю і набираю води руки помити.
І шоу. Восени зустрінемось. Майже кіло 900 ось цього ми беремо. До речі, ті були більше двушки. Бачите, я казав 1,5 кілограма. Це ми взяли трохи менше. Так що у них було за 2 кілограмчика. А це у нас буде з грибочками. Кивочок сьогодні зробив нашу риболовлю. Один гачок, одна вудка і все. До речі, кому треба такі кивки ручної роботи, посилання залишу в описі. Мормишки теж є. Надіюсь, рибалка сподобалась. Дякую за перегляд. Всім пока. Пока.